інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І на початку традиційно коротко про головні події. У другу неділю вересня наші танкісти відзначають професійне свято. З цієї нагоди військовослужбовці 28-ї механізованої бригади отримали особливий подарунок від волонтерів та артистів. Миколаїв відзначив 226-ту річницю з дня заснування урочистими культурними спортивними заходами, які тривали всі вихідні в різних куточках міста. У Корабельному районі відбувся традиційний святковий ярмарок. На Соборній площі грав симфонічний оркестр. Обласна організація спілки художників України презентувала виставку миколаївських митців. 22 талановиті родини взяли участь у масштабному сімейному конкурсі «Парад карапузів». Найкращий зоопарк в Україні відзначив 114-й день народження. Дай Бог, щоб город Миколаїв завжди гордився своєю візитною карточкою, нашим любимим зоопарком. Далі про ці та інші події більш докладно. Механізовані та танкові війська нашої держави складають основу сухопутних військ Збройних сил України. Щодня в зоні проведення антитерористичної операції наші бійці проявляють мужність і доводять боєздатність національної армії. А 13 вересня танкісти відзначили професійне свято. Із подарунками та концертною програмою на полігон «Широкий лан» до військовослужбовців 28-ї механізованої бригади завітали волонтери і артисти. Ця дружба триває не перший місяць. Щоразу привозячи матеріально-технічне забезпечення на фронт, волонтери дбають і про культурний відпочинок хлопців. Перший подібний концерт відбувся в зоні АТО 9 травня. Когда был канун 9 мая, и получилась ситуация, что город готовится праздновать, людей, море выходных, все готовят шашлыки, еще какие-то, понимаете? И мы понимаем, что в это время самые главные наши именинники, защитники, внуки, правнуки наших героев, дедов, которые победу нам привнесли 70 лет назад, они, собственно говоря, забыты. Донецьк, Курахове, Андріївка, Красне – весь периметр, який охороняла 28-ма бригада в зоні АТО до ротації, волонтери та артисти в День перемоги об'їздили з концертами. Дуже замечательний концерт. Пісні патріотичні пели, як «День Победы», українські наші пісні про чорнобривці, про зону АТО. Ребята їх підтримали з огромним удовольствием, остались довольні. Зараз, на даний момент, вони стали нам просто як рідні. Бійці розповідають, що й самі влаштовували місцевому населенню, яке залишилось на прифронтових територіях, імпровізовані патріотичні концерти. Завдяки пересувному кінотеатру щоранку о 7-й Мар'їнка прокидалась від звуків, які лились із гучномовців. Ми розпочинали культурну програму з гімну України, піднімали Мар'їнку, будили, будемо казати, а після цього таку експромтом робили програму, де звучали різні пісні – українські, російські. Руслан каже, що ставлення людей до імпровізованих концертів було різним, але багато хто приходив потанцювати. Боролися бійці із поганим інформаційним забезпеченням у зоні АТО. Люди самі підходили до нас і казали: «Хлопчики, розкажіть нам, що робиться в нашій Україні? Що там відбуває? Ми нічого не знаємо». Коли була нагода вийти в інтернет, військові писали випуски новин на флешку і транслювали їх за допомогою пересувного кінотеатру. Були дні такі, що 300-400 людей навколо того маленького пака, він на базі ГАЗ-66 поставлений, збиралися і слухали, дуже уважно слухали. Більшість цих хлопців після нетривалої перерви знов збираються на фронт. Кажуть, там потрібні такі бійці, як вони, що вже загартувалися в боях. Але в професійне свято дозволили собі на годинку забути про військові будні і з головою поринули в концерт. Танцювали, аплодували, співали. За традицією, яка склалася ще на фронті, концерт завершився гімном України.
Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Святковими були ці вихідні в Миколаєві в неділю. Біля будинку культури «Металург», що в Корабельному районі, відбувся святковий ярмарок до Дня нашого міста. Докладніше в сюжеті Катерини Лисюк. Традиційно на вересневий ярмарок з'їжджаються представники невеликих підприємств з усієї області. За помірну ціну можна було продегустувати та придбати овочі та фрукти, м'ясо, сало, ковбасу, продукти бджільництва, кондитерські вироби миколаївського підприємства «Лакомка». Біля солодощів упадала дітвора, а для дорослих відвідувачів ярмарки гостинні господарі пригощали дечим міцнішим. Всіх поздравляємо з Днем міста! Всім успіхів, здоров'я і удачі! Кушайте нашу хорошую продукцию, все свежее, натуральное, приходите, пробуйте. Товар представлен из городского общества пчеловодов. Наше общество хорошо развивается, приглашаем новых членов. Мед разнотравье, кориандр, майский мед, то есть три вида. Есть у нас еще представлен забрус, медовуха, сотовый мед. Выставка очень замечательная, организована Жовтневым районом. Нас сюда приглашают уже не первый раз. Спасибо организаторам. А який же ярмарок без художньої творчості? Організатори свята підготували для гостей яскраві концертні програми. Ой, я вмію добре працювати, а ще вмію легенька те причарувати, а ще вмію легенька те причарувати. Відвідав ярмарок і міський голова Юрій Гранатуров. Скуштувавши смаколиків, придбав для родини кавуни та ковбасу. Все внимание сегодня в воскресенье из центра переместилось в Корабельный, славный, замечательный, добрый и хороший район. Хотя бы ко дню города сделать такой вот подарок, выставить все по ценам производителя, для того, чтобы существенно сэкономить бюджет, это было неплохо. Люди все прибывают и прибывают, их много, дай Бог, чтобы хватило товара, но говорят, будут еще подвозить. Як розповів нам Юрій Ісаєвич, кожного року, буваючи на цьому ярмарку, обов'язково купує для себе арахісову халву та зефір, а для онучки – тістечка. Потурбувались організатори та учасники ярмарки і про тяжко хворого хлопця, який на даний момент перебуває у лікарні в Італії. Задля збору коштів для Івана волонтери продавали картини, м'які іграшки, жіночі прикраси та дитячі поробки, що були люб'язно надані небайдужими. Я Даніл, брат Ванечки. З февраля місяця ми збираємо вже гроші на трансплантацію костного мозку. Він зараз лечиться в Італії, так як ця операція невозможна в Україні. До кінця ще гроші не зібрали, тому що не вистачає. Продовжуємо збори всіми способами, якими можемо. Всі добрі люди допомагають. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На честь святкування 226-ї річниці міста Миколаєва на Соборній площі відбувся урочистий концерт. Цілий вечір симфонічний оркестр та хор виконували різноманітні музичні композиції для городян. Подробиці дивіться далі. Цього року програма святкування Дня міста дещо відрізнялась від попередніх. Адже замість традиційного концерту із запрошеними попзірками, на Соборній площі лунали відомі джазові композиції та класична опера. Выступил перед городянами и известный украинский тенор Анатолий Сорочан. Я сегодня рад участвовать в концерте ко дню города. Это так почетно, это так здорово. Ну, понятно, что... Непонятно, а музыка для людей играет большое значение. Говорят, там, где слова заканчиваются, начинается музыка. Что я занимаюсь всю жизнь? Декілька оркестрів, хор, кавери на відомі поп-композиції. Незважаючи на нетиповість, концерт прийшла послухати велика кількість городян. І навіть прохолодний вечір та короткочасний дощ не завадили вдячним глядачам. Музика завжди потрібна. Різна музика. Ми сьогодні хочемо представити різну музику. Тут класична, симфонічна, хорова музика, джазова, ви зараз слухаєте, естрадна музика. Я бажаю миру і бажаю Божого благословення, щоб... Бог помог нам выбраться из этой сложной ситуации с наименьшими потерями и сократил дни скорби в Украине, чтобы был мир, порядок и
на лицах у людей были улыбки. Артур Зайонс, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. У вихідні, що минули, 110-річчя відзначало чеське село Богемка, яке розташувалося в Радівському районі. Репортаж з місця святкування підготувала наша знімальна група. Свято розпочалось із богослужіння в місцевій Євангельській церкві. Треба сказати, що саме завдяки релігії у свій час заснували село Богемка. Адже в період реформації здійснювались великі гоніння протестантів по всьому світу. Така участь не минула і чехів. 5 сімей, які оселились на території сучасної Миколаївщини і утворили чеське поселення Богемка – Божий край. Вони прийшли у це село, заснували його. Була на таких умовах, що тут будуть ставити тільки землянки. Вони не мали права будувати будинки на фундаменті, тільки на, тобто, з такою умовою. Коли вже були якісь там певні реформи, змінилася ситуація політична, то вже було дозволено їм будувати будинки, і село розросталося кожного року. На честь національного героя Чехії Яна Гуса в рамках святкування 110-ї річниці з заснування села був відкритий пам'ятний знак. Він реформатор, який не хотів іти за католиками, тому що вони собі там зробили вже багато, правда, корупції, як це можна відпускати гріхи за гроші. Чим більше заплатиш, тим більше тобі відпуститься. Це смішно кожній людині. Богемчани тісно пов'язані зі своєю історичною батьківщиною. Вивчають мову, зберігають традиції, молодь відвідує недільну школу, де засвоює культурні цінності своїх пращурів. Цьогоріч на свято до Богемки завітали іноземні гості. Богемка – це чарівне чеське село. І я дуже рада, що тут сьогодні могла бути присутня на святкуванні 110-ї річниці його основання. Чешське государство кожен рік определяє кількість денег, яке розділяє між земляками за рубежом. Значить, кожен рік общество здесь в Богемке получає фінансові средства, щоб воно могло розвивати традиції. На завершення свята жителі підготували урочистий концерт. Ольга Руда, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У виставковому залі обласної організації Національної спілки художників України відкрилась виставка миколаївських митців, приурочена до 226-ї річниці заснування нашого міста. Художники Миколаєва завжди відгукуються на всі події, які відбуваються в рідному місті. Традиційно і в день народження вони подарували городянам яскраву експозицію. Художники з містом працюють в контакті для горожан, завжди свіжі виставки. І тут теж різні жанри, різні види іскусства. Це, так би мовити, творчий звіт миколаївських митців перед городянами. Свої роботи представили як уже добре відомі автори, так і молоді талановиті початківці. Тут і пейзажі, і натюрморти, і портрети. Вот это вот когорта такая художников, которая откликается на все события. Вот только что была выставка в Дню независимости, вот сейчас выставка к нашему городу. Вот. И я вам хочу сказать, что работ очень много хороших. Наші художники дуже благодарні своєму городу, розумієте, і дуже люблять його. У світлі теплих фарб і авторського поважання добра і любові зал був сповнений атмосферою свята. Усі відвідувачі милувались представленими полотнами. Під час відкриття виставки своїх колег по творчому цеху вітали й представники Національної спілки письменників України. Попри всі історичні перетурбації, крайні біди, такої сильної, такої неповторної художньої школи, як зараз, на цій землі не було. Усі роботи випромінюють неймовірне тепло і налаштовують на позитив. Це вернісаж витонченого смаку і справжнього мистецтва.
у меня как бы всегда в основном присутствует вдохновение. Я очень люблю писать. Всегда каждая работа – это мой ребенок. Я всегда вкладываю много эмоций, много души. Люблю очень работать с цветами. Хочу поздравить всех николаевцев с праздником Дня города. Пожелать всего самого наилучшего. Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Джазова жива музика та різноманітні майстер-класи з рукоділля. Саме так в дитячому містечку Казка відбувся перший арт-пікнік. Захід здебільшого був орієнтований на малечу – дітей віком від 2 до 10 років. Одним з організаторів арт-пікніка в Миколаєві виступила людина, яка до цього подарувала городянам кіно під акацією. Анна Шаловінська в якості аналогії використала досвід Слави Фролової, арт-пікніки якої дуже популярні в Києві. Я думаю, что арт-пикники станут популярными в городе, и в дальнейшем мы их постараемся организовать более масштабные, организованные. В цілому у Казці було дві локації, де діти мали можливість побавитись та отримати корисну інформацію. Перша – музична. Тут молоді музиканти грали відомі джазові композиції, а ведуча в інтерактивному форматі розповідала про історію музики. Друга – територія майстер-класів. Тут діти мали можливість попрацювати з глиною або власними руками створити собі прикраси. Розкажи, що ти любиш? Телевізор з тумбочкою. Ти сім'я знаєш, чи, може, кому-то подаріш? Не знаю, в кімнаті поставлю. Ай, відпало. Ну, це для сахара, це для солі. Ну, це сердечки для, просто для... хочу подарити учителю, який мене вчив у 4-му класі. Ну вот сейчас хочу слепить что-то, например, телефон, телевизор. Майстер Марія Кичаєва, яка працювала з дітьми на арт-пікніку, впевнена, що сьогодні, незважаючи на всі стереотипи відносно пасивності сучасних дітей, в них закладений величезний творчий потенціал. Я на самом деле не учу детей нічому. В дітях это все уже есть, учить их не надо, задача просто... чтобы ребенку было интересно, чтобы он играл, и в процессе этого раскрыть то, что в ребенке уже есть, дать этому раскрыться, развернуться, и тогда, собственно говоря, в общем-то, учить уже, ну, в творчестве детей учить не нужно, это они нас учат. Крім цього, у Казці відбулася фотовиставка, так звана «Сушка». Вона мала назву «Казка очима дітей», адже всі фото, представлені там, зробили діти, яким дорослі позичили свої фотоапарати. Всі охочі мали можливість ознайомитись з щирими та яскравими роботами миколаївської малечі. Артур Зайонс, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Парад карапузів знову радував миколаївців та гостей міста. Цього разу учасники вражали не лише дивовижними образами, а й складними декораціями. Побувала на параді знімальна група телевізійних новин Миколаївщини. У день міста Миколаївський міський палац культури та урочистих подій разом з Миколаївським обласним відділенням творчої спілки «Асоціація діячів естрадного мистецтва України» зібрали 22 найактивніші та талановиті сім'ї Миколаєва у масштабному сімейному конкурсі «Парад карапузів», який відбувся в улюбленому місці відпочинку миколаївців – Каштановому сквері. Ми, чесно говоря, опасались, що буде мало конкурсантів, буде мало учасників, але наші как бы, опасіння оказались напрасними. К щастю, ви бачили сьогодні 22 учасника у нас було. Вот, образи хоть і повторялись, але все одно були різні. І, в общем-то, немножко затянулось по времени, але, в общем, ми довольні. Завданням сімей учасників було придумати оригінальні образи та костюми для своїх малюків. І, згідно з обраною тематикою, оформити дитячі коляски. Ми знали буквально за 3 дні, що буде проходити такий конкурс. І тому так, на скору руку. Це як наш маленький грибочок, і ми вирішили бути такими грибочками. Дітки, вони такі маленькі, дуже швидко ростуть, як грибочки. Участь у параді могла взяти будь-яка сім'я, в якій виховується дитина у віці до 2 років. Долучилися до параду і переселенці з АТО. Нас пригласили, а ми не відмовились. Допомагала молодій мамі у створенні образу Мерлін Монро уся команда Суспільної організації переселенців «Нове життя».
сотрудничаем с Дворцом торжественных событий, который проводит ежегодно парад карапузов. Поэтому нам предложили принять участие, поскольку мы интегрируемся в город, нам предложили поучаствовать, и мы поучаствовали. При оцінці робіт враховувалась оригінальність і творчий підхід до вибору образу, оформлення коляски і відповідність костюма дитини обраному стилю, а також наявність сценічних костюмів у батьків. Майже кожна з сімей учасників отримала подарунки від організаторів та спонсорів параду карапузів. Але переможець лише один, і ним стала сім'я Паламарчук з дочкою Євочкою. Карапуз просто лучший, тому не можна було залишити це событие без уваги. Основною причиною перемоги Єви стало її королівське ліжечко, яке нікого не залишило байдужим. Помимо того, що кровать красива і годиться для участі в конкурсі, вона ще й практична, і на ній буде наш малыш спати, коли немножко підросте. Але окрім призів, у малюків та їх батьків залишилося найважливіше – гарний настрій та незабутні спогади. Інна Савіцька, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. А ще цими вихідними місто відсвяткувало 114-ту річницю з нагоди дня народження Миколаївського зоопарку. Розважальна програма, нова експозиція тераріуму, презентація туристичної марки – це неповний список того, що чекало цього дня на миколаївців. Без єдиного вихідного вже 114 років працює Миколаївський зоопарк. І в свята, і в будні двері відчинені для гостей і жителів міста. Не виняток – власний день народження. Свято відбулося спільно з Миколаївським коледжем культури та мистецтв в кращих національних традиціях. За этот год много чего было сделано, построен еще один вольер большой для хищных животных совместно с глиноземным заводом. Очень интенсивно ведем строительство слоновника еще одного вольера. Провели удачно тендер, и я думаю, что вот в ближайшие дни уже начнем строительство жирафника. Вот, привезли снежных барсов. Миколаївська влада не залишилась осторонь і також долучилась до привітань з днем народження. Я зоопарк вважаю одним із тих міст, які врізались в мою пам'ять, в моє серце з самого-самого раннього дитинства. Коли ще зоопарк розміщався на нашій центральній площі, мене батьки туди водили, для мене і для дітей, які з нами там були, це був найбільший, найзамічальний праздник. Дай Бог, чтобы город Николаев всегда гордился своей визитной карточкой нашим любимым зоопарком. Символично з дитячих долонь було випущено голубів як символ миру та злагоди, про які так мріє кожен миколаївець. Свято є лише презентацією роботи, проте відразу після святкового концерту керівництво міста завітало на місце будівництва вольєрів для слонів та жирафів. Цьогоріч з міського бюджету на будівництво різноманітних об'єктів зоопарку виділено близько 6 мільйонів гривень. Насамперед, зоопарк для мене – це дуже гарне місце відпочинку не тільки для дітей, але й для дорослих. У нас дійсно є на що подивитися, і наш Миколаївський зоопарк дійсно є найкращим в Україні, і він з кожним роком це підтверджує. 115-ту річницю Миколаївський зоопарк має намір зустрічати з новими мешканцями – слонами та жирафами, які поселяться в цих вольєрах. Віктор Дяченко, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. І вже традиційним до Дня міста став Кубок Миколаєва із пляжного волейболу серед чоловічих та жіночих команд, який присвячено пам'яті Володимира Дмитровича Чайки. Кубок мера. Так називались традиційні змагання з волейболу за життя Володимира Дмитровича Чайки. Сьогодні вони стали традиційними в день нашого міста і носять ім'я славнозвісного мера. Серед учасників близько 20 команд, як з Миколаєва, так і з інших міст, таких як Херсон, Одеса. Вчора ми почали змагання, з 16:30 у нас почалися кваліфікаційні ігри, це молодша возрастна група, провели серед них турнір, і сильніші будуть участвувати вже в дорослому турнірі, який сьогодні от-от почнеться, тобто йдуть зараз підготовчі мероприятия. Змагання будуть проходити по системі до 2 поражень серед мужських і жінських команд. Вперше Кубок мера відбувся в 1994 році. Тоді підготовка займала всього один день, а точніше ніч, за час якої встигали все організувати. Нині турнір відбувається на пляжі «Стрілка», де розташовано кілька кортів.
Единственное, что у нас проблема, конечно, с четвертым кортом. В этом году мы в августе месяце проводили турнир Содружества, большой всеукраинский, приезжали мастера спорта международного класса, мастера спорта. Ну, немножко сейчас, конечно, надо за этими площадками, как и за любыми, ухаживать. Ну, не хватает у федерации, ассоциации средств. Конечно, будем обращаться к мэрии, чтобы помогли. Вот четвертую площадку нужно, конечно, немножко приводить в порядок. Сила є, розуму не треба. Проте, за словами тренерів команд, інтелект в першу чергу впливає на перебіг гри. В первую очередь нужно много тренировок, большое желание, большое упорство и большое мастерство, чтобы достичь такого результата и стать первым. Конечно, победа зависит в первую очередь от команды, от ее сплоченности. Пляжный волейбол очень интеллектуальный вид спорта, в котором много нужно ума и очень быстро реагировать на те иные ситуации, чтобы быстро их выполнять, которые отрабатываются все на тренировках. Знаете, как говорит спортивная волейбольная пословица, мячик круглый, площадка прямоугольная, всегда побеждает сильнейшим. Бывают сенсации, ожидаешь, допустим, там младшие побеждают старше. Волейбол – это такая игра. Здесь разные факторы – психологические, физические, как подошли к соревнованиям. То есть, в принципе, как бы фавориты есть, но мы всегда за сенсации, которые происходят на этих площадках. Ради этого волейбол хорош, когда интересно, говорится, более слабые находят себе силы, побеждают сильнейших. Или сильнейшие, наоборот, доказывают свое превосходство в спорте над другим. Ну, за это мы любим спорт, когда интересно наблюдать за этой борьбой, которая здесь происходит. Хто отримає перемогу цього року, звичайно, невідомо. Але факт, що й донині існує традиція проведення цих змагань – заслуга тих, хто в цьому задіяний. А отже, маленька перемога кожному. І це всі новини, якими ми хотіли з вами поділитись. Наостанок бажаю приємного вечора, гарного настрою та лише позитивних вам особисто звісток. До зустрічі!